недомови. І ти розумієш, що вони навіть не хочуть знати, не знають і не хочуть знати те, що вже дізнався ти. А мені рве дах від тих всіх знань, які останнім часом на мене йдуть, про те, як нас знищували, як нас стріляли, як нас прибирали для того, щоб не було України. Не було української мови, не було української науки, української пісні, української культури. Багато чого українського, щоб не було. І я уявляю, як рве дах Ірині Дмитрівні, яка вже багато років цим займається і це знає. І дивиться на цей весь люд. Я її часто питаю, де ти сили береш? А вона каже, так від тебе ж. А я кажу, так, ну добре. Тоді я вам кажу, що я, наприклад, беру сили від вас, коли я бачу теж небайдужих людей. І я думаю, ні, все-таки треба йти і далі, і щось робити, і воювати. Ну, наприклад, сьогодні, я покажу вам таку штучку. Це дезодорант. Я його купила сьогодні. І я дуже тішилася, бо я зайшла в магазин. Мені головне, щоб не московський був товар. Вскочила, дивлюсь штрих-код 50. Ага, ну круто, не московський. Прибігаю в машину, а ми купили його по дорозі. І я кажу, пані Ірині, так швиденько, вона каже, ти так швидко справа. Скажу, ну так, 50, це ж не московський. Читаю. Невидимая защита. Йокали мене, 50 же ж не повинно бути так написано. Перевертаю з другого боку. З другого боку теж написано, біля того ж штрих-коду. З чого воно складається? Телефон. І написано. Звонки по Росії безплатні. Інструкція, звісно, теж російською. Цифра 50. Гуглю, що ж це за країна. Ніби мені дало, що Англія. Та, в принципі, мені вже і байдуже. Не Росія, якась іноземна країна наклеїла нам дзвонки по Росії безплатні. Мені це плювок. Плювок в лице. Українцю, який купує в Україні товар зі дзвонками по Росії. Якщо в мене є питання, то повинна дзвонити в Росію. Але це не ця країна мені плює в лице. Це мені плюють українці, які це продають. І які навіть не дивляться, що вони продають, бо їм байдуже. І мене таке зло бере, та чи вам засліпло? Скільки це буде продовжуватися? Чому вам байдуже? І чому ми такі безсилі? А про це вже інша історія. А тому що українці позбавлені місць сили. Ті місця сили, які мають інші народи. А інші народи мають місця сили. Це їхні старовинні храми на Молині. А вони у нас належать чужинцям. Ці місця сили – це могили своїх історичних персонажів, які надихали свій народ. Де наші могили? Я не знаю. Де наші князі? Не знаю. Гетьмани, де наші? Нам навіть скелетів їхніх не лишили. Сьогодні ми, їдучи сюди, заїхали на місце, де був розстріляний полковник Болбочан. А де він похований? А ніхто не знає. І нас везуть хлопці у машині за кермом і говорять, що ми шукаємо це місце. Ми якийсь такий наняли інших хлопців, які мають такий апарат, який просвічує землю і показує, що там є якийсь скелет. І коли ми його просвічуємо і бачимо, ми викопуємо, робимо аналіз, з'ясовується не Болбочан, шукаємо далі. А ще є історична така довідка, що коли його розстріляли, то вагоном тягли десь, ще проїхали трохи у потязі, а потім з залізниці скинули. І оці хлопці дійшли до цих місць, де, можливо, його скинули. Почали просвічувати цю землю, а там дуже багато скелетів. Бо, виявляється, в 41-му році там розстріляли під час війни людей. І їм треба це все перекопати, і вони хочуть його знайти. Питають, це хто? Хто шукає? Кажуть, свободівці. Вам хтось допомагає? Може, якісь інші громадські організації? Ні, це наша ініціатива. Ну, то я розумію, чому їх мочать, ці свободівці. Я не зі свободи. Я не є свободів. Але я розумію, чому їх мочать.
а не треба нікому, щоб в Україну повернулася ця сила. І яка міряє категоріями цими рамками української сили. А ще ми сьогодні побували в Рублівці, чи в Рублівцях. Там теж затоплене ваше місце сили. Бо там був якийсь монастир старовинний, який зараз під водою. І ми сьогодні бачили чудо. Веселка. Кажуть, що вона там часто є. Однією ногою, дугою оцією, вона стояла у воді на місці того затопленого монастиря. А другою ногою та дуга кудись йшла за пагорб. Нам сам Господь натякає, он, ваші місця, українці, очніться нарешті. Я прочитала нещодавно інформацію, що з поверненням Томосу, можливо, в Україну повернеться ікона Миколи Мокрого, а також мощі Ярослава Мудрого. І мене така радість наповнила. Я ж, знаєте, таке враження, що ти готовий змити, відірватися від землі. Але потім, коли я знову заглибилася в оці правки, цей законопроект, з яким я вже маюся давно, і думаю, а я не знаю. А я не впевнена, що ще треба це повертати. Це було б ще одне місце нашої сили, якби це повернули в Київ, у Софію, де вони й були. А я не знаю, кого українці оберуть до наступної влади. І я не знаю, що та наступна влада зробить з цією іконою, з цими мощами. Тому, може, хай поки що лежаються десь там, на чужині, бо їх там бережуть, як зіницю ока, і не видають навіть таємницю, де вони. Я вам поділюся своїм секретом чи своїм критерієм, кого треба обирати до влади. Якщо ви думаєте, що я вам зараз назву політика чи політичну силу, ні, не назву. Самі думайте. Але є критерій, мірило, мірка. Що ця людина зробила для української мови? Ви зараз скажете, при чому тут мова, коли будинки валяться, економіка валиться? Якщо ця людина зробила щось для української мови, то вона дбає про Україну. Тільки з такою людиною далі можна говорити про економіку. Якщо ця людина нічого не зробила для української мови, вона ніколи не буде будувати вам економіку і ремонтувати вам ваші будинки. Бо ця людина не дбає про Україну і, відповідно, про вас. І не вірте тим, хто говорить про економіку, обіцяють золоті гори, але для мови нічого не зробила. Більше того, каже, що нам вона не потрібна і взагалі це не першочергове завдання. Все, женіть подалі від себе таких політиків. Я дивилася сьогодні на те ваше затоплене місце, на оці каньйони, і думала, Боже, як ми могли це допустити, адже таких місць у нас багато. Як ми могли допустити, що повивозили наші мощі, повивозили наші ікони, позатоплювали наші січі? А ми мовчали. Ми собі плакали. А чому? А тому, що ми спочатку втратили мову. Коли людина втрачає мову і переходить на мову іншої влади, вона починає мислити, як ті люди. Вона починає мислити категоріями тих людей. Коли прийшла радянська влада і принесла сюди свою московську мову, ми почали мислити їхніми категоріями, їхніми парадигмами, жити їхньою історією, їхньою культурою, слухати їхню музику і не чути свого. Нам треба повернути мову. Бо це ще й безкоштовно. Якщо ми виграємо цей бій, а для цього нам не треба вкладати гроші. Бо для того, щоб відновити будинки, чи щось зробити інше,
робити ремонти, відремонтувати дороги, чи ту саму економіку. Це все треба вкласти гроші. І для мене це вже складно. А мова – це безкоштовно. Якщо ми зможемо виграти цей бій безкоштовний, тільки тоді ми зможемо далі щось будувати серйозне. Як дехто думає, що мова не серйозна. Але я маю на увазі матеріальне. Споруди, стіни. 2 роки тому, коли ухвалювався закон про квоти на радіо, у мене є знайомі музиканти, вони мене покликали, кажуть: Лариса, ти там в Верховній Раді працювала. Пішли з нами, покажеш, куди йти, де які комітети, щоб ми вимагали оцих відсотків для нашої української пісні на радіо. Я їм кажу: Боже, я вже там давно не працюю. Нічого, пішли, ти хоч по пам'яті. Я думала, що якщо мене вже там років 10 немає в тій Верховній Раді, а я там помічником працювала, то там все помінялося. Приходжу, йдуть ті самі люди. Кажуть мені: привіт. Наче їх тільки вчора там лишила. Боже, чесно, мене це думає, Боже мій, якесь дежавю. І я приходжу, ці люди ж думають так само, нічого не змінилося. І я починаю відкривати для себе Америку, що люди, яких я вважала, що вони захищають мене, мої інтереси, і вони прийшли після Майдану і говорять про те, що вони за Україну, за українську мову, за українську культуру. А насправді вони брешуть. Тому що прийшовши в комітет свободи слова, де ухвалювався закон про квоти, я слухаю, за столом сидять ці депутати майданні, сидить Сюмар, яку я вважала великою патріоткою. І вони обговорюють квоти, які надати треба українській мові. Я кажу: стоп. Я точно розумію вас, що ви квоти мові українській намагаєтесь дати, а не навпаки квоти мова меншин. Для мене така постановка питання неприйнятна, тому що я пропоную 100% українського контенту, 100% українською мовою всього ефіру. А якщо нас дуже попросять, то ми дамо їм там 1% на якусь іншу мову. А якщо ще дуже попросять, то ми дамо їм ще 0,5% від 100% українського. Ви знаєте, що вони мені всі сказали? Що я провокатор. Вони сидять, захищають українську мову, і коли я вимагаю 100%, вони кажуть, що я провокатор. І сидить якась громадськість, громадські організації, кажуть: ця Ніцой взялась невідомо звідки, ми тут давно українську мову захищаємо, а вона щось прийшла і тут колотить. Нам би 60% захистити українською. І я нічого не можу зрозуміти. Що це за громадські організації, які захищають? Я їх питаю: почекайте, ви зараз чий інтерес захищаєте? Я хочу 100%, але трішки уступить меншинам. Вони кажуть, вони мені кажуть: так може ви взагалі меншинам все заборонити хочете? Почекайте, я кажу: секундочку, ви захищаєте мову меншин чи українську мову? Ні, ми українську мову захищаємо. А чого ви мене зараз про меншини питаєте? В результаті піднімається депутат Ярослав Лесюк і каже до Сюмара: прочитайте цю статтю, що ви написали. Ви написали, що українська мова українська передача може бути виконана українською, вважається виконана українською мовою, якщо там репортажі з місць подій, або запрошені гості в студії, або пісні звучать не українською мовою. Як передача може бути виконана українською мовою, якщо в ній звучить не українська мова? Це шизофренія. Ви заводите це на законний рівень, закон. І що зробила велика патріотка Сюмар? Не звернула на це увагу. В законі про телебачення. А ще вони нам розказали, що в нас аж 75% української мови тепер буде на телебаченні. Я беру, читаю і розумію, що 75% ми рахуємо не від доби 24 години, а тільки з 7 ранку до 10 вечора. А це 18 годин. І оці 75% треба порахувати від 18 годин
А 75% від 18 годин – це 13 годин з половиною. Це майже половина лише доби. А тепер оці 13% можна говорити не українською мовою, репортажі з місця події, не українською мовою під час цих 13 годин можна говорити в студії, якщо це запрошений гість, його можна не дублювати. Не українською мовою можуть звучати пісні. Тобто це навіть уже не 13. Це взагалі невідомо тепер скільки, буде невідомо скільки він в студії буде говорити не українською мовою. Але це виявляється, по закону вважається українська передача. І хто це запропонував, як каже пані Ірина? Може Червоненко, може Мураєв, може Добкін? Ні. Це голосують наші депутати, які нап'яли до вишиванки, розмовляють українською мовою і кажуть, що вони захищають Україну. А потім був закон про освіту. Ну, а я ж освітянка. Добре, я попала на закон про квоти випадково, бо мене музиканти прозвали. Але вже на закон про освіту я вже їх відслідковувала давно, я чекала цього закону. Прийшла в міністерство. А там сидить ця сама громадськість за столом. Думаю, не зрозуміла. Чому вони тут сидять? Це ж ми про освіту говоримо. Я освітянка, я прийшла про освіту говорити. Ми починаємо сперечатися із владою, із Лілією Гриневич починаємо сперечатися, із її заступниками, бо вони написали стаття про освіту. Перший варіант звучав так, і написало це міністерство. Освіта 2 і більше мовами. В Україні освіта може здійснюватися, освітній процес 2 і більше мовами. Я кажу, ні, так не буде. В рішенні Конституційного суду сказано, що навчання в Україні, а це є освітній процес, повинен бути лише українською мовою. А мова меншин може вивчатися. Слово «може» означає не обов'язково. І вивчатися це не означає весь процес, а його частинка. Тому не буде у нас освітнього процесу 2 і більше мовами. І ми їм таки поламали карту. Процес освітнього процесу 2 і більше мовами немає. Але я нічого не змогла зробити за 2 роки зі словом навчання мовами меншин. Кожного дня я бувала на якихось круглих столах, на якихось засіданнях, писала якісь правки. Кожного дня нас укатували катками, що навчання мовами меншин повинно лишитися в законі про освіту. Тому що меншини образяться. Я їх питаю, ви якими категоріями, критеріями це міряєте? Я міряю критерієм України. Це для України вигідно і для української мови. Це не вигідно для України. Ви міряєте чим? Вони міряють меншинами. І сидять ці громадські організації, які сиділи в законі про квоти, і знову мені кажуть, що я провокатор. І починають мені розказувати, це ви, пані Ларисо, піаритеся, ви рветеся в Верховну Раду. Я нічого не можу зрозуміти. Замість того, щоб мене послухати, що я прошу, а прошу я небагато. Залишити вивчення мов меншин, але навчання повинно бути українською мовою. Кажу, ви що, не розумієте, що ви відкриваєте знову російській мові і знову її заморожуєте в цю ситуацію у нас у світі? Не може бути в нас школи, де не вивчається українська мова або зведена до мінімуму. Вони мені знову кажуть, що я провокатор. І хто про це каже? Про це каже Святослав Літинський, який у Львові захищає і успішно в судах з міжнародними компаніями судиться для того, щоб там пральна машинка, холодильники, ще інші, техніка, Боші, всякі там Самсунги були українською мовою, щоб тут була українська мова. На оцьому дезодоранті Рексона, наприклад. От він воює з Рексоною. І начебто успішно й добивається. Але чомусь він проти мене. Я йому кажу, ти в освіті щось кидаєш? Він каже, так, я викладач. То ти що, не розумієш, що освіта це першочергово? Він каже, ні, у нас першочергово це обслуговування, а освіта це питання третє. Добре, то ти собі борися, я тебе не чіпаю. Чого ти мене чіпаєш, якщо я виборюю освіту, яка для мене питання перше?
Я нічого не можу зрозуміти, чому проти мене Роман Матис, який очолює велику групу, яка називається «І так поймут». І бореться проти російської мови і так поймутов, яким какая разниця. Але він теж проти мене. Він чомусь теж за навчання мови меншин і тягне руку за Лілію Гриневич. Я не можу зрозуміти, чому Тарас Марузик там. Я не можу зрозуміти, чому Шамайдан там, який теж давно себе один з громадських діячів, який себе просто свобода очолює. І давно, багато років вони захищають українську мову. А потім з'ясується, що частина з них ніякі не громадські діячі, а помічники народних депутатів на зарплаті. А Матис взагалі керівник управління одного з львівських ОДА. Відділ інвестицій. Громадський діяч, чуєте? Державний службовець з рангом, він себе видає громадським діячем, він на зарплаті у держави, у цієї влади, він громадський діяч. Він мої інтереси, виявляється, захищає. І каже, що я провокатор. І всі один говорять, що я руся Верховну Раду. І тут я починаю розуміти. Це їхня мрія. А тут прийшла якась Лариса Ніцой, через дорогу, переходить дорогу. Їм пофіг ця вся освіта. А потім був законопроект 5679. І знову ці громадські діячі. Це завдяки їм називають його громадський. А історія взагалі як Санта-Барбара. При Міністерстві культури створюють координаційну раду захисту української мови, застосування української мови в всіх сферах життя. Я теж входжу в цю громадську раду. Приходять в один прекрасний момент, давно їх трясу, кажу, Фаріон подала скасувати закон Ківалова-Колесніченка. Давайте ми не будемо цього чекати. Я не вірю, що його скасують. Давайте не будемо чекати цього моменту. Ми не скасовуємо всі закони в Україні. Ми ухвалюємо нові, а старі просто втрачають своє значення, свою силу. Давайте напишемо новий закон і ухвалимо цей новий закон. Вони мені казали, що не створюють тут провокації. Потім вони прекрасно нам сказали, нам дозволили це зробити. Привели Василенка. Колись він був дуже гарний юрист, захищав Україну. І ми поділились на дві групи. Одна група писала закон 5670Д і сказали, що ми візьмемо Свободівський закон за основу, але його вдосконалимо. А друга група почала писати державну програму розвитку української мови для Гройсмана. Що він повинен зробити в країні, як посилити, збудувати мову, які заходи провести і профінансувати їх. Спочатку записалася в цей закон, група, яка писала законопроект про законопроект, а потім ми там постійно, я зрозуміла, що я ж буду з ними сваритися, бо туди всі громадські діячі пішли. Тим більше привели Василенка, думаю, Василенко візьметься, тут все, я можу бути спокійна, переписуюся в групу, де пишеться програма, бо вона не писалася. І ми домовляємося, що дві групи на засіданнях Координаційної ради в Міністерстві культури збираються разом і обмінюються своїми напрацюваннями. Ми приносимо свої напрацювання, вносимо правки, всі разом читаємо. Питаємо, де ваш закон? Нема. Знову засідання через кілька місяців, ми вносимо правки, ми ще вдосконалили нашу програму, зібрали їхні пропозиції, де ваш закон? Нема. В один прекрасний день присилають нам силочку на сайт Верховної Ради. Підіть, почитайте. Ми вже його зареєстрували. Як зареєстрували? Ми ж не знали, що ви нам дасте його почитати. Я до всіх членів іншої координаційної ради думаю, може вони мені не дали його почитати. Виявляється, ніхто в очі не бачив. Міністерство культури скандал. Міністерство культури питає, координаційна рада. Ви закон написали і пішли його зареєстрували. Ми кажемо, ми не писали, це ця група. Вони до неї нічого не показали. А потім чарівним способом Міністерство культури підтримує цей законопроект. І скандал заминається. Я відкриваю цей законопроект, який мені не показали. Ну, звісно, там навчання мовами меншин. Ну, звісно, там культурні заходи. В першому, пункт перший, є фішка така. В першому пункті писати, що все державною мовою, а другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий пункт – це про те, чому це не може бути державною мовою. Так от, культурні заходи, перший пункт, повинні бути державною мовою, другий пункт. Іншими мовами можна проводити культурні заходи, якщо такий задум організатора.
Тобто, якщо задумала я Діда Мороза матрошку, що там ще у нас? Петрушка, балалайка. То так воно й чесатиме у нас вулицями українськими. Ось таким і задум. Відкриваю газети, журнали. 50 може бути у кожній точці продажу, розповсюдження газети, журналів, у кожній точці. Газети, журналів повинно бути 50% і більше української мови. Я питаю, чому 50? Чому не 80 і більше? Чому не 90 і більше? Чому 50? Це перше. Друге. Як ви збираєтеся цю кожну точку продажу контролювати? Це всі кіоски в Україні треба об'їхати? Чи як? Хто це буде робити? І якщо я прийду в цю точку і скажу, покажіть мені газети, а там немає українських, а лише мову меншин, я спитаю, чому, а мені скаже, продавці, це так розгребли. А меншини ніхто не бере. Можна так сказати? Може. Як мені це проконтролювати? Я беру книжки, статтю книгодрукування. Книгодрукування, виявляється, у нас теж повинно бути не менше, ніж 50% видавництва повинні видавати українською мовою. І продаватися в магазинах повинно в книгарнях, книжок повинно бути не менше, ніж 50% українською мовою. Знову питаю, чому 50%? Чому це ми 50 на меншини відводимо? На що, скільки меншин? Коли ми вже нарешті той перепис зробимо, щоб дізнатися, скільки в нас цих меншин, бо якщо в нас в них 0,5% чи 5%, то чому 50 їм книжок? А ще цей пункт по 50% не стосується книгарень, які торгують книжками виключно мовами ЄС. Це взагалі апогей. Кажу, на що є книгарні, які не матимуть українських книжок? Що це за книгарні такі? Мовами ЄС. То було весь час російською мовою, тепер у нас мовами ЄС. Часто мені теж в коментарях пишуть: пані Ларисо, наша вам та російська інструкція чи українська? Хай вже все буде англійською. Ні. Англійською хай буде Англії, я хочу українською. Маю право на своїй землі. Дивлюся інші статті. Поліцейський. Він теж має право говорити із особами, які не розуміють української мови, мовою прийнятною для сторін. Я кажу, що це за особи? 27 років у нас в школах вивчається українська мова. Що це за особа, яка не розуміє української мови в Україні? Ну, можливо, ці іноземці, то напишіть, що з іноземцями, які не володіють українською мовою, хай поліцейський розмовляє мовою прийнятною для сторін, а не особа невизначена. Одним словом, відкриває той законопроект, я глянула на ті всі статті. Ой, божечки, думаю. А громадськість тепер розказує, що це вони його писали. Нас очолював сам Василенко. Зустрічає Василенка на круглому столі в Національній академії наук. Приперла його в кутку, показує йому пальцями, хто це понаписує. Він каже, це не я. Я їх консультував. Але ж ви розумієте, що я цього написати не міг? Добре, кажу, розумію. Але через місяць відбувається нарада в Розенка в кабінеті міністрів. І туди викликають Василенка напередодні голосування в Верховній Раді за цей законопроект. Василенко приходить і каже, я його писав. Це крутий законопроект, він захищає українську мову, голосуйте за нього. І я нічого не розумію, що відбувається в цій країні. А точніше, я розумію. Це чергова провокація, це чергове заморожування ситуації, це чергова надуріловка. Народу ж з телевізора розказують, як це круто, який це крутий закон. А ще його пошлють на Венеційську комісію. Але фішка то в тому, що Венеційська комісія його ж посилає з вимогою якою? Знайти, чи не дискримінуються в цьому законі меншини. І Венеційська комісія дасть висновок про меншини. Про українську мову Венеційську комісію ніхто не питатиме. Відповідно, вона про українську мову і нічого не казатиме. І знову ми будемо обговорювати, дискримінує чи ні цей закон меншини. Одним словом. Сьогодні нам важче боротися за українську мову, ніж коли це було при Януковичу. Пані Ірина так правильно сказала. Тоді вони прямо говорили,
дивитися на цю громадськість гнилу. І я не можу зрозуміти, чому вони такі. Спочатку я теж думала, що вони якісь агенти Кремля. Чи що з ними таке, бо вони мене агенткою Кремля називають. І кажуть, що я провокаторка. І я не маю права вимагати 100%, бо це 100% української, бо це провокація. Тоді, думаю, можливо, це ота знову наша українська така, аби що-небудь отримати. А мені не треба що-небудь, мені треба по максимуму. Я вже отримувала що-небудь у це життя, і я живу не вічно. І я хочу вже українську Україну. Я хочу вже дивитися передачі українською мовою. Я хочу вже мати якийсь хоч один куточок в цій Україні, де була б тільки українська мова, де я приходжу в магазин, а там українська, приходжу в школу, там українська, йду по вулиці. І кругом звучить українська, вмикаю радіо, а там звучить українська, відкриваю сайт, а там українська. Є такий куточок на планеті Земля, так як мають німці, як мають поляки, як мають англійці, італійці, португальці. Є такий куточок для українця, де був би простір мій український. У нас немає такого простору. І з цим законопроектом його не буде. Тому ми внесли правки. Сьогодні останній день, до речі, коли можна було вносити правки. Добитися їх буде дуже важко. Тому що я 2 роки, як вам вже казала, добивалася, щоб навчання мовами меншин виправили на вивчення мов меншин. І було. За 2 роки вони не піддалися. Я спочатку думала, що ця влада просто не доганяє. Вона просто не розуміє. І як я їм прийду, розкажу, покажу, роздрукувала, рішення Конституційного суду виділила кольорами. Слово «може» жовтим кольором. Навчання іншим кольором, вивчення іншим кольором, може ж вони зрозуміють. А вони дивляться на мене і роблять своє. Вони роблять це з якихось своїх міркувань. Мені вони невідомі. Я не можу їх назвати, там, не знаю ким, хабарниками, агентами. Я не знаю цих міркувань, але я точно знаю, це проти України, це проти мене, це проти моїх дітей і проти ваших дітей. Ваші діти будуть воювати за цю мову так само, як ми. Воно нам треба. Коли ми нарешті спокій опануємо на цій землі і почнемо будувати будівлі, економіку, дороги, тільки після того, як виборемо мову. Бо інакше ми знову раби. Бо інакше ця країна знову рабська. І знову нами будуть правити чужинці. І їхня мова, відповідно, їхня психологія. Оце, що ви нас зараз послухаєте, цього мало. Те, що ви усвідомлюєте, що мова важлива, цього мало. Навчіть, будь ласка, своїх дітей і внуків, щоб вони не переходили на російську мову. Не переходили на англійську, де треба і де не треба. Бо вони вас послухають, вчителя в класі послухають, яка наша мова солов'їна. На Олімпіаду з'їздять, місце там займуть. А тоді приїжджає в Київ і розмовляє російською. Ми повинні їм прищепити, щеплення зробити, імунітет загартувати їхній. Щоб вони не переходили в Україні на іншу мову, ніж українська. Передайте це своїм дітям і прослідкуйте за цим. Я дуже на вас сподіваюся. А ми з пані Іриною будемо й далі там, де можна і де не можна. Але з надією, що ви там в тилу теж працюєте. Дякую. Дякуємо, пані Ларисі. Слово має перший заступник голови Всеукраїнського товариства просвіта імені Тараса Шевченка, народний депутат 2, 3 та 6 скликань, доктор педагогічних наук Георгій Філіпчук. Слава Україні!
я щойно повернувся з Харкова, з двох університетів, з Умані, з Павла Тичини університету, з Чернівців, вчора був у Шепетівці, сьогодні я у славному граді Кам'янці. І я себе запитую і відповідаю на те, що великий українець Григорій Сковорода запитував себе і кожного, що ти тут робиш? Ти не сієш, не ореш, не жнеш, не будуєш і нарешті навіть не воюєш. Що ти робиш? І він відповів, що я вчуся вдячності людям. Я так само сьогодні хочу сказати, що я вчуся сьогодні бути вдячним людям, ті, які впродовж останнього, скажімо, тижня є суголосні, можливо, з найбільшою, найвищою цінністю української нації, українською мовою. Бо можна дуже багато втрачати. І справді навіть період нашої незалежності стверджує те, що ми втрачаємо ресурси, ми втрачаємо національні багатства, ми втрачаємо землю, ми втрачаємо найгідніше і найдостойніше наших людей, але ми здатні це все повернути. Здатні повернути лише за однієї умови, коли ми не втратимо душу. Павло, святий апостол, звертаючись до солунян у Святому Письмі, там сказав, як треба жити. Це Філаретівська Біблія, яка перекладена прекрасною українською мовою, і там є такий рефрен. Як жити? Духа не вгашайте. Ось так коротко, так влучно, так сильно, енергетично сказано у Святому Письмі. І, можливо, не треба більше ніяких дискусій, ніяких навіть, можливо, речей повчальних. Лише треба зрозуміти, що ми не вгасимо духа лише тоді, коли збережемо цінності найвищі українського народу. Це українська мова, це українська церква, це українська культура, це українська національна історична пам'ять. І коли ми цих 4 основи, на яких тримається український дім, на яких тримаючись цей український дім, він доказує, що ми не будуємо цей дім український на піску, ми будуємо його на таких цінностях, які справді здатні утвердити українську соборну державу. І тому я вдячний Кам'янцю ще й за те, що я сьогодні почув тут, бо я хотів сьогодні так коротко, скромно продекламувати, бо сказано було те, що було заборонено з часи радянського періоду. А там сказано дуже сильно, що не треба сьогодні і ніколи горнутися до чужого. Горнутися до чужого, бо того Бог карає. І ось